Дострокові вибори до парламенту України. Багато хто чекав їх, хтось боявся, а комусь було байдуже. Однак вибори відбулися, і майже всі ОВК підрахували голоси. Слід зазначити, проголосувати на дільниці цьогоріч прийшли антирекордних 49,86 виборців. Вперше за історію показник не дотягнув до 50%. І, як завжди, рекордна найнижча явка на Закарпатті. Якщо дивитися 69-й, то там абсолютно однаково явка виборців. Якщо дивитися 70-й, то там на 5% нижче від п'ятирічної давності. Якщо дивитися 71-й на 4, 72-й на 4% нижча явка, ніж минула парламентська кампанія. Пояснити таку явку намагалися й закарпатські голови ДВК. Кажуть, вплинув сезон відпусток, а ще додають чимала кількість виборців на заробітках. В основному 30-40 років ці повиїжджали, так що явка досить невисока. Однак, згідно закону про вибори, вибори дійсні, як і результати. А за даними трьох головних екзитполів, пропрезидентська партія «Слуга народу» набирає трохи більше 44% голосів і впевнено перемагає. А всього до парламенту проходять 5 політсил. «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Голос». Залишається питання, хто ж сформує коаліцію, хто буде в опозиції. Однак політологи Закарпаття переконані, картинка очевидна. Однозначно, вони є історичними, тому що навіть в законі прописано, що коаліція складається з депутатських фракцій. Вже множина, на сьогоднішній день ця коаліція може побудуватися з однієї фракції. Це вже говорить що про певну історичність. В той самий час ми будемо мати відповідальність в повній мірі на політичній партії президента і на президентові. Тобто він отримує абсолютно підконтрольну собі Верховну Раду. Перша в історії коаліцію може сформувати всього одна партія, адже мажоритарщиків, які пройшли від «Слуги народу», вистачає, аби отримати більшість в Раді. Закарпатців така ситуація не дивує та не лякає. Політологи ж кажуть, фактично президентська партія може працювати на всі сили і продемонструвати, на що спроможні. Однак не факт, що їх інтереси завжди будуть збігатися. Наскільки це будуть 250 депутатів одних поглядів, ми побачимо трошки згодом. Тому що там обрані мажоритарники і зі Сходу, які поділяють одні погляди, і заходу, які мають інші погляди. На сьогоднішній момент це різні сфери впливу і різні люди. Наскільки ефективно вони будуть працювати, ми побачимо, навіть за перші півроку. Ще одним фактом унікальності цих виборів стала партія «Голос» Вакарчука, в якій фактично немає колишніх політиків. Політологи не виключають можливості, що «Голос» об'єднається зі «Слугою народу» або ж з партією «Батьківщина». Щодо опозиції, то тут фактично назва партії говорить про себе. Її, вочевидь, сформує опозиційна платформа «За життя». Будемо мати опозицію, це в першу чергу опозиційна платформа «За життя», яка вже заявила про те, що вона буде в опозиції, так? Але я думаю, що в такій неформальній опозиції будуть перебувати і решта політичних сил. Ті закони або ті законопроекти, які будуть десь вигідні для їхнього іміджу, вони будуть ухвалювати. Інші закони, які будуть невигідні, вони будуть критикувати. Жителі Закарпаття кажуть, якою б не була коаліція, покладають великі надії на новий парламент. Щоб вирішили, то Донець, Крим вернули, території не ділили. Дороги, зарплати – це в першу чергу. Ой, менше красти, і все в нас буде добре. Подолати корупцію – це перше. Навести порядок взагалі в державі. Навести порядок. Зарплати підняти, пенсіонерам теж пенсію підняти. То, що люди, соціальну сферу треба і економіку піднімати. А ще переконані, достроково мають відбутися і вибори до місцевих рад. Треба і місцеві, бо ми в селі живемо. Треба в селі теж проводити вибори. Ну, то місцеві. Розумієте? Місцеві. Тому що я не знаю, чи настільки мало грошей виділяють держава, чи як. Ну, але дороги у селах – це є нікудишні. Порядок на місцях теж треба наводити, і дуже.
Загадкою залишається і ім'я прем'єра та міністрів. Політологи переконані, це будуть раніше невідомі люди. Однак конкретно про нові імена в Кабміні можна буде дізнатися вже після першого засідання Верховної Ради.